По-перше, я був не згідний з тим, що біля театру мав бути грузове завантаження. Там, якщо взяти театр і пам'ять Лесі Українки, там мав бути стояти грузовий ліфт. І фактично на перетині двох магістральних вулиць, з одної сторони якої є дві суміщені зупинки, мала би бути ще якби така стоянка грузового транспорту, і там мало бути завантаження цих автомобілів. В свій час, коли ми погоджували оцей генеральний план, вже модифікований генеральний план, то завантаження ми передбачали зі сторони готелі «Кулі», тобто не було цієї видимої частини цього грузового ліфта, і не було, тобто не було цієї споруди, яка фактично є біля пам'ятника Лесі Українки, бо та споруда як мінімум 4 метри треба з тої робити. Тобто вона і театр, і саме грузове вантаження. Власне, оце єдине, що мені не подобається. Також в цьому проєкті передбачається реконструкція громадської вбиральні з будівництвом кафетерію та виставкового залу. Тобто виставкового залу, площа її також десь цієї ділянки, цієї споруди, також вона десь 15 на 30, десь біля 500 сама споруда. Питання оцього підземного, як би я називаю його, торгового комплексу, бо йде підміна понять підземний перехід і підземний торговий комплекс. Бо якщо взяти по площі, то підземний перехід не займає 15-го, 20-го. А торговий комплекс, це є цілий базар, можна сказати. Базар, так я треба називати. От. І фактично, якби не це було на перетині двох таких напружених магістральних вулиць, плюс театр, Леся Українка і ця споруда. Це надзвичайне велике перевантаження цієї площі, транспортної, і чисто візуально воно там не вписується. Ще досить цікаво, я читав записка, що на період будівництва заїзд транспорту буде через частину скверу, через територію готелю України. Це ніхто це не дозволить. Через сквер, через готель України. Де там заїзд робити? Заїзд робити, це просто нереально. На даний момент ми бачимо дві основні загрози. Перша – це сама концептуальна загроза центральному майдану міста Луцька, тому що це серце міста Луцька, і тут робити такі експерименти абсолютно безглуздо, тим більше тулити базар. Друге питання – це стосується історичної саме формування. Ми от якраз говорили, був Олексій Златогорський, він давав документ, який вони готували для «Магніта». Ще в 2007 році, по-моєму, вони робили повністю геодезію. Сходили з приладом геодезичним, переміряли всю площу, всі пустоти, всі можливі поховання, які є, дає можливість тим апаратам ці всі речі бачити. Він зробив по цьому висновок, на який ліг в основу нашого рішення, яке я зараз, в принципі, озвучу. Площа, фактично, це кладезь археології. Там є навіть можливі варіанти залишків навіть фортифікаційних споруд. Ми можемо знайти там ще одну башню, грубо скажемо так. Там є поховання, там фактично історія площі з 8 століття. З 8 століття там є. Там є поховання, які були, наприклад, от як я досліджую ті питання, там є декілька поховань, наприклад, 41-45 років, які були до кінця не перепроховані, вони так і лежать під землею. Є загроза, питання, що треба піднімати в районі готелю «Україна» поховання інфекційного. Є така версія, її треба досліджувати, принаймні історично вона є, що там могло бути чумне кладовище. Це теж десь, по-моєму, на Пісецького силається в цих матеріалах. Тобто сама площа формувалася як парадна площа, це рекреаційна зона. Тому стулення туди якогось базару абсолютно недоцільне. Тим більше ми маємо незаповнений універмаг. Врахуйте ризики, які є. Ми фактично гальмуємо весь рух, потік міста, зупиняємо на цій ділянці. Це треба обвідні дороги. Зараз 11 мільйонів відмили на асфальті. Його зараз будуть знімати там знову. Да, 11,5 мільйонів. Зараз буде ту частину, яка зараз покладена, знову знімати, долбати, будуть робити котлован. Вдруг в інвестора знову немає грошей. Знову той котлован може залишити кафедральна 13. Ми маємо кучу ризиків. Зараз треба транспорт переводити. Хто за це буде платити? Де розрахунки, наприклад, збитків, яке повинно понести місто за цей комерційний проект?